відіскоп. Ми зачинали з таких самих перших кроків. Реформа з питань децентралізації і делегування управління на нижчий рівень адміністративний – це один із великих успіхів Польщі. І це допомогло тому, що зараз це міста, городи і громади, які вони фінансують спортивні об'єкти, але також і були проекти і програми на державному рівні. Це така програма «Орлік», щоб поставити 2000 маленьких спортивних майданчиків по одному проєкті, щоб вони діяли постійно. Це було фінансовано, спонсоровано з державних коштів, але це дуже допомогло в тим, щоб організувати і в маленьких громадах. Там надати нові можливості, спортивні можливості, і щоб там були і інструктори постійно працюючі, щоб вони допомогли цим молодим, щоб вони не йшли хуліганізмом, але щоб вони займалися спортом. Відіскоп. Спортивне відео.